Молоді піаністи не шкодували своїх пальців, щоб потрапити на міжнародний конкурс імені Горовіца. Відбірний тур закінчився в Києві і тривав увесь січень. Із 200 заявок відібрали 82 учасників. Наймолодший – 14-річна піаністка з Німеччини, а найстаршим – 33-річний кореєць. Географія конкурсу в цьому році розширилася аж до Мексики. Ну, хоча найбільше молодих музикантів у стилі академічної музики буде таки з України. Конкурс триватиме з 11 по 26 квітня. Конкурс Горовіца – член мирової федерации, это крупный конкурс считается. То есть это возможность засветиться, не выезжая за пределы. Поэтому, конечно, украинцев было так много и так тяжело было выбирать.